Ці кадри сколихнули всю країну. У сюжеті одного з центральних телеканалів журналісти показують жахливі будні пацієнтів Веселівського психоневрологічного інтернату. На камеру душевнохворі люди обурюються діяльністю керівництва закладу. Мовляв, пенсії не отримують, а умови перебування – нелюдські. Ми вирішили на власні очі побачити, що відбувається в інтернаті, та вислухати обидві сторони конфлікту. Веселівський психоневрологічний інтернат зустрічає яскравою вивіскою на пункті пропуску. Екскурсію територією нам проводить заступник директора закладу пан Микола та соціальний працівник пані Галина. Спочатку прямуємо до корпусу, де перебувають дієздатні душевнохворі люди. Так, дівчата, здравствуйте. Здравствуйте, дівчата. Серед підопічних інтернату Валентина. Жінка визнана дієздатною, тому знімати та спілкуватись з нею закон не забороняє. Як живете? Інтернат наш найкращий по Україні, значить, це інтернат. Кормять довольні, з питанням хорошо, заботяться о нас, доктор лечить хорошо. Оглядаємо сам корпус. Тут живуть підопічні, які можуть обслуговувати самі себе. Перша кімната для чаювання. Це все для підопічних? Так, ну тут їм готовлять по утрам чай, кофе, хто бажає. Гаряча вода гріється, і санітари розливають їм по чашкам, ну, утром п'ють чай, кофе. Далі оглядаємо кімнати, де, власне, і живуть підопічні. Корпус відремонтований, на вигляд чистий. Що це бачите, в яких умовах вони живуть? Кімнати відремонтовані, є все в наявності. Для чистоти експерименту напрошуємось відвідати і інші приміщення. На другому поверсі те ж саме. Пішли. Є кімнати для двох, трьох та чотирьох підопічних. У принципі, умови не відрізняються, хіба що деінде на стінах висять килими. Умови одинакові, так. Скрізь вікна поміняні, не так, як в школах наших. Скрізь у нас тепло, все провітрюється, все. Це кімната відремонтована, ще не повісили штори, закупили, я знаю, там карнізи, що там. Виходимо на вулицю. Тут нас зустрічає підопічна інтернату Лідія Плосконос. До того, як потрапити сюди, жінка працювала вчителем-дефектологом. З нами ділиться історією свого життя та умовами перебування тут. Не з тим, як я жила вдома, так тут рай. Да, навіть вмирати не хочеться. Запитуємо про ставлення персоналу до підопічних, адже у матеріалі колег говорилось про знущання працівників інтернату над пацієнтами. Дуже тяжко колектив з нами відмороженими. Некоторые не умеют пуговицы застегивать, молнию на сапогах. Вы приехали, как мы тут встаем, как мы деремся, вопим, как бедные санитарки наши ходят по моче, дерьму, извините, менстром. Как им тяжело, а их не хватает. Разом із тим жінка говорить і про недоліки закладу, зокрема нарікає на проблеми з водопостачанням. Нет нормальной воды, волосы вылезают, шкура чешется. А нам все ведут и ведут. А це вже інший корпус. Тут перебувають недієздатні підопічні, які мають опікунів. На вході нас зустрічає група жінок. Власне, це незадоволені діяльністю нинішнього керівництва. Запитуємо, чому. Отвертіть на всьому. Опять це. А що вам сказати, що тут на нас ограбляють, да? Що хочуть свої твори з нами? А що їм? Деньги зачем забігають та крадуть? Окрім звинувачень у викраданні грошей, ці підопічні закидають директору закладу побиття та образи. Директор – вор, вор і скотина. Правильно, хай знає, що він вже теж обзиває. При цьому на запитання заступника директора закладу, чи хочуть підопічні змінити інтернат, відповідають одностайно – ні. Хорошо, дівчата, а ви що, хочете в другий інтернат? Ні, я хочу! Він нам угрожає! Я хочу, щоб його убрали! Хоча у натовпі таки знайшлась людина, яка хоче покинути інтернат та повернутися додому. Я хочу уїхати у Гуляполі, щоб в цю грязь що не бачить. І що тут робиться? Ольга запрошує нас у гості до своєї кімнати. Тут нас зустрічає кішка. Якщо він, дяденька, прийшов тебе знімати. Ева, кошечка. Евочка, Ева, иди ко мне. Иди, это моя Ева. Она культурно девочка мячиком играется. Даже целуется и балакает. Власне, помешкання Ольги відрізняється від тих, що ми бачили раніше. Одна кімната, на перший погляд, схожа на студентську. А ось, приміром, пані Раїса має трьох сусідок. Ділиться враженнями від перебування тут.
Мне, например, здесь очень нравится. Если бы не было этих домов, интернатов, где мы бы находились, бы под забором? Прямуємо далі, заходимо у кімнату тимчасового перебування. Тут тримають так званих буйних підопічних у період кризи. Вбита от резиною, ну ще не закінчений ремонт, щоб не тут самі такі, ну що возбуждаються, їх тимчасово, поки приїде скоро, там всі больниці, врачі забрати, їх треба тимчасово ізолювати. Побиття, погрози, вилучення коштів із пенсійних карток та жахливі умови перебування. Саме на це нарікали підопічні журналістам одного з центральних телеканалів. Та, власне, з цього почався гучний скандал, що прогримів на всю країну. Одразу після цього в інтернаті зібрали наглядову раду. Перше, що приголомшило, ми це зробили зауваження Олександру Сергійовичу, це незаконне проникнення на територію в нічний час. Також із 12 фігурантів 6 є пацієнти недієздатні. У кожного з цих недієздатних є опікун, без дозволу якого проводилася зйомка. При цьому і показання пацієнтів інтернату під час розмови з журналістами та наглядовою радою відрізнялись, кажуть представники останньої. Переконують, підопічні спілкувалися з журналістами під тиском, а весь скандал створений ніби за сценарієм. Коли в бесідах один по одному, то було видно, що на деяких був тиск, що це сказано було під тиском, а мені сказала ота, жодного випадку, що був озвучений, що там зломані руки, ніхто не бачив. Я бачила, ну я сама не бачила, це мені сказала ота, так сказати. Серед нарікань – перехід на безготівкову систему отримання пенсій. Згідно з чинним законодавством України, особам, які проживають в інтернатах, виплачується 25% від загального розміру пенсії. У Веселівському психоневрологічному інтернаті нещодавно обрали саме безготівковий рахунок. Члени наглядової ради кажуть, це обурило окремих підопічних, адже у них на те свої інтереси. Раніше видавалось через почтові відділення, неможливо було зберігати, хто сильніше віднімав у більш слабіших. На місці одразу телефонуємо депутатові обласної ради Олегові Ільїну. Добрий день. Я є депутатом обласного совету, членом постійної комісії департаменту по соціальній політиці і труду. І вхожу як депутат в наблюдательний совет даного учреждения. Представник обласної влади підтверджує, невдоволення викликані впровадженням банківських карток для отримання пенсій підопічними. Мовляв, неформальні лідери закладу втратили можливість додаткового збагачення. Там, на чоловіка три є лідерами в цьому учрежденні, які є як дієздатні в определеній степені. Вони змогли організувати собі определенный круг условий, при котором у них полностью финансовые возможности появлялись, деньги регулярно они забирают у подопечных, присваивая себе. Члени наглядової ради кажуть, звинувачення спрямовані проти керівництва інтернату надумані та сфабриковані. А дії журналістів одного з центральних телеканалів розцінюють як незаконні. Комісія вчора розглянула, було винесено рішення про те, щоб директор обратился в прокуратуру о том, что посторонние лица попались по собственному желанию на территорию, где находятся люди без нарушения всех правил, нарушения всех законов. Тим часом Запорізька міська прокуратура номер 2 розпочала кримінальне провадження. По факту публікації відеозаписи в средствах массовой информации органами прокуратуры Запорожской области, в частности Запорожской местной прокуратуры номер 2, было внесено в ведомости в ЕРДР по части 2 статьи 364 статьи Уголовного кодекса Украины, а именно злоупотребление служебным положением, которое привело к тяжким последствиям. Крім того, в адміністрації інтернату провели слідчі дії та обшуки, під час яких вилучили банківські картки, чеки та документацію. Були изъяты карточки, так сказать, людей, которые там прибывают. И также журналы, бланки, чеки на использование с этих карточек денежных средств. На данное время органами прокуратуры проводится проверка по данному факту, изучается и проводится аналитика той документации, которая была изъята в ходе обысков, после чего будут уже даваться конкретные заключения по данному поводу. Санкція статті, за якою розпочато провадження, передбачає від 3 до 6 років позбавлення волі.
Валерій Калетан, Павло Полушко, Андрій Снісаренко, ТВ5.